Сьогоднішній день, сьогодні у нас 16 червня, не відбулося засідання робочої групи. Тобто, фактично, аграрії втрачають будь-яку можливість внесення громадськими організаціями своїх пропозицій до формування податкового кодексу 2017 року. І чітко вимагають на сьогоднішній день. Перше, винести на розгляд Верховної Ради законопроект 3851-1 щодо адміністрування ПДВ в аграрній галузі в тому числі. Друге, дати можливість аграріям внести пропозиції від громадських організацій до податкового кодексу до 1 липня 2016 року. І третє, щоб ці пропозиції були максимально враховані в підготовці і податкового кодексу, і бюджету нашої країни на 2017 рік. Тому два дні тому відбулося спільне засідання президії аграрної партії та керівників страйкового комітету, по результату якого з'явилася заява, яку ви бачите на сьогоднішній день в розданих матеріалах. Якщо вимоги будуть не виконані, ми змушені будемо на початку вересня виходити знову ж на загальнонаціональний страйк, тому що до 15 вересня ще урядові інституції, в даному випадку профільне міністерство, здатне внести пропозиції і до податкового кодексу, і до державного бюджету. Якщо ми будемо бачити, що і цього не відбувається, іншого шляху в аграрії, як виходити на черговий загальнонаціональний, мабуть, самий потужний страйк просто-напросто не буде. Ми прекрасно розуміємо, що ми можемо використовувати декілька демократичних інструментів сьогодні. Один із них – це страйки, він притаманний всім демократичним суспільствам. І другий – розвивати потужну політичну силу, яка в кінцевому етапі має стати потужною фракцією у парламенті нашої країни. Тому з однієї сторони ми йдемо конструктивним шляхом, напрацьовуємо пропозиції уряду, вимагаємо їх розглядати. З іншої сторони, ми використовуємо страйки для того, щоб нас почули, але разом з тим ми виконуємо велику рутинну роботу по побудові правильної демократичної партії знизу до верху.